Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 На Песній сотні тричі! Усім героям нашої незалежності тричі! Путін! Шокін! Кернес! Отут зараз є багато полтавців. Приїхало десь 80-90 харків'ян. Да? От, нас підтримує сьогодні Київський автомайдан. Кернеса мають засудити, однозначно. Всім людям зрозуміло, хто злочинець, а суду чомусь та прокуратурі, який очолює Шокін, не зрозуміло. Тому люди приїхали сюди. Не переживайте. Я вас не І верх закрутимо, щоб не вискочив. Вот у той угол. Так а двері йому. Ми його так закинемо. А, накриє. Це ж пожизненно, які двері, блін. Ні, хлопці. У кого є колорадська ленточка? Прицепить. Так, а підніміть вверх. Подіймаю. Ну і що, ви нас затримуєте? Ви спеціально цим займаєтеся? Ви спеціально задержуєте нас, не пускає в зал суда, парни. Подійдіть, що ви займаєтеся? Ми навіть знаємо кого. Будь ласка, я вас прошу, не нарушайте своїх інструкцій. Ви не маєте права нас не пускати в зал суду. Так, вішать, Розумарів. Що ти на нашу долу? А що, тебе много или что? Ти ко мне тоже сейчас приходи. Слушай, какая разница? Ты нормально разговариваешь. Чего вы толкаете? Слава Украине! Негайно! Давай с той стороны, как так вот. Засідання суду. Представники Київського автомайдану. Будь ласка, пустіть. Представники, ми вимагаємо. Пустіть. Представники Київського автомайдану. Будь ласка. Так, розвиніться, наші не проблема. Чого ви не граждане? Ти приграждаєш или ні? Значить, убери руку. Отойди. Запускай автомайдан, я говорю на полном серьезе, будет только хуже. Сбалим нахуй со здания. Ты будешь права. Назовите фамилию. Вы разрешаете зайти. Пожалуйста, вы понимаете или нет, что вы разрешаете зайти. Вы преграждаете или нет? Назовите, пожалуйста. Пожалуйста, дайте фамилию того, кто это сказал. Отходите. Давайте онлайн трансляцию просто на громадском пусте. Вы пишите, пустим видео этот человек. Вы ответственны. Кто ответственный? Фамилию назовите ответственно и представьте себе. Старший, ответьте на камеру, кто дал приказ не пускать. Скажите, пожалуйста. Чей приказ? Кто, чей приказ вы исполняете? Назовите фамилию, имя, отчество. Майор, вы разговариваете вообще? Вот, вон и трое заходят. Подожди, я хай представник, четверо депутат, депутат горсовета. Что? Так, громада, повідомляють з зала засідання суду, що змінився один прокурор і суддя, адвокати проти того, щоб був змінений прокурор. Будь ласка, міліція, пустіть людей, наші розгоді. Дивіться, суддя, будь ласка, дайте команду, дайте розпорядження. Троє людей з Києва, вони сюди їхали. Половину ночі, вони виїхали ще, коли було темно. Будь ласка, пропустіть людей до зали засідання суду. Наші розгоді до ситуації. Ще раз повторюємо, громада сюди приїхала, з всієї України. Давайте скандуємо. Ганьба! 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 Журналісти, знімайте до все! Громадян України не пускають на відкриту залу, не підстань на відкрите засідання суду. То просто протизаконно. Ще раз вимагаємо активістів Київського автомайдану запустіть до залу засідань.
началась судья? У нас регистрация по закону. Когда у вас по срокам? Я Сергей Хаджинов, ПГУ «Автомайдан». Я депутат горсовета Харьковского. Очень приятно. Смотрите, почему здесь вооруженные люди находятся? Мы проходим сейчас через металлоискатель, а там находятся вооруженные люди. Кто это? Это охрана. Что, какая охрана? Почему людей не пускают на заседание? Это что, закрытое заседание? Нет, закрытое заседание. Вы нарушаете закон, а у вас другого зала вы не нашли? Тогда откройте двери, пусть спят в коридоре. Максимальный зал на 70 человек помещается, максимально. 70 квадратных метров, максимально. Даже 70 квадратных метров. Но вы понимаете, что вы сейчас делаете? Помещение зала, я понимаю, что вы делаете. То есть резонансный процесс, вы избрали такой зал, который не вмещает всех желающих. Я нарушаю порядок? Я нарушаю порядок? Мы нарушаем порядок. А подождите, как давайте я нарушаю? Давайте разбираться, кто у вас тут вооруженный. Вооруженный, кто у вас? Давайте не будем про то, что вооруженный. Я не знаю, кто вооруженный. Не я ставил команду ставить вооруженный. Подождите. Ну, во-первых, проверять. Вы не участник. Мы граждане Украины. Я тоже гражданин Украины. Я гражданин Украины. Я тоже гражданин Украины. Так, я вам рекомендую прямо сейчас. Дайте разрешение людям зайти, всем желающим. Пусть постоят в коридоре. Вы тут все равно их всех проверите. Никаких провокаций не будет, мы вам гарантируем. Зачем? Но процесс резонансный. Правильно. Потому что вы сделали его в помещении, которое всех не вмещает. И народ думает, что правосудие теперь несправедливо. Понимаете? Решил, значит, смотрите, вы сейчас как председатель или берете ситуацию в свои руки, или вы неадекватен. Я тогда точно буду, наверное, следить за вашей карьерой. Это ваше правило. Нет, правило. Конечно. А как еще по-другому? Слушайте, резонансный процесс. Убийца активистов... Майдана, блин, тот, кто обвиняется в пытках, одиозная личность Кернес. Вы, получается, как-то странно, какой-то странный суд устраиваете. Тем, что вы сейчас блокируете, вы только возбуждаете толпу. Понимаете, чем это может закончиться? Понимаете? Я возбуждаю, я с вами разговариваю. Как я могу возбуждать? Я не кричал, я спокойно общался. Они сейчас заблокируют все выходы. Знаете, чем это кончится? Так это вы ситуацию в свои руки не берете. Блокируете на ровном месте, не пускаете суд народ. И отсюда все начинается. Вот именно так в Киеве точно так же было. Мы хотели пройти 19 января к Верховной Раде. Нас не пускал Беркут. И закончилось это кровью, понимаете? Значит, потому что точно такой же был приказ незаконный не пускать людей на Грушевского. На ровном месте. Хорошо, куда нам идти? Куда идти? Я не знаю куда. Сейчас в зале сейчас идет совещание. Совещание? Идет заседание. Заседание. Подождите, мы три человека, мы тут стоим полтора часа, и нас до сих пор не пускали. Мы только сейчас зашли сюда. Почему в других судах можно, а в вашем нельзя? Объясните. Іде запис, звукозапис судового засідання. І що з цього? А ви потихоньку. З дозволу головуючого тільки. Ні, подождіть, не розказуйте, ні. Не кричіть, будь ласка. Так а зачем ми тоді сюди зайшли? Постоять в коридорі, що ли? З вами пообщатися? Ми приїхали сюди для того, щоб спокійно, без громкоговорителя, вам пояснити. Зараз буде перерва. Якщо є там місце, вас пропустять. Ну я вам повторюю, що місця там немає. Головуючий є розпорядження головуючого. Під час того, як розпочалось судове засідання, ніхто не виходить з залу і не заходить. Буде перерва, ви зайдете. Ви розумієте, що це незаконно? Ви розумієте, що ви теж тим, що ви не пускаєте, нарушаєте закон? Ви, кстати, так і не представились, хто ви? Заступник керівника. Фамілія ваша? Почепецька Надія Олександровна. Почепецька? Почепецька. Почепецька Надія Олександровна. Процес відкритий? Відкритий. Тобто можна общественності наблюдати за ним, да? Почему общественность вы не допускаете? Вы устроили сейчас, заблокировали вход по периметру здания суда. Вы как член, как работник этого суда, наверное, да, потому что вы стояли, я вас там видел, вы командовали грифоном, давали им команду не пускать. Было такое? Я дала команду. Вы давали команду, стояли там на периметре. Теперь вы говорите, что начался процесс, и поэтому нельзя зайти. То есть вы специально... Судовое заседание было... Да, вы специально сделали так, чтобы мы не попали. Мы были уже в 10:30 здесь. В 10:30 уже не пускали. Вам судовый старший судовник распорядник пояснил, что в первую очередь, згідно норм чинного законодавства, проходять в зал учасники судового процесу, далі представники засобів масової інформації, близькі родичі потерпілих і обвинувачених. Зараз буде перерва, вас запрошую. Ви здіваєтесь над нами, або що? Я не розумію. Або ви точно не профнепригодні? Я считаю, что вас надо уволить. Вот вы занимаетесь издевательством над общественностью, над людьми. А
скажіть, будь ласка, яке ви маєте моральне право мене принижувати і оскорбляти при виконанні своїх службових обов'язків? Я считаю, ви мені при всіх, при камері всіх погрожували, що я більше не буду працювати. Ні, я ще раз пояснювала, що питання прийняття на роботу і звільнення не належить до ваших. Я вважаю, що ви на мої налоги працюєте тут, і ви не соответствуєте. Я також, як і ви, громадянин України, і сплачую податки. Ні, це я сплачую податки. Я сплачую податки. З моїх налогів ви содержитеся, ви бюджетниця, розумієте? Я, як працівник бюджетної сфери, так само сплачую податки. От я, як налогоплательщик, прийму дійсня к тому, щоб вас уволили. Де туалет у вас знаходиться? На той стороні. А на це є? Ні. Суддя, дуже добре, що ви підтримали та продовження цієї справи. Громада вас підтримує. Слава Україні! У нас поки що питання до пана Козлова Володимира. Це начальник міліції, та, який тут присутній, який несе відповідальність за ту потасовку. Скажіть, по совісті, чого люди не можуть бути в залі засідання? Чому? Чому ви протидіяли тому, що люди пройшли? Наша віра і розум, наше майбутнє святой. Ми прагнемо зміни прийдуть. Ми сьогодні судимо Кернеса, а не прокурори. Прокурори, громада вас підтримує. Суддя, громада вас підтримує. Адвокати, заткнули свою пельку і виконуйте свої функції безпосередньо. Питання закрито. Злочинець має сидіти у в'язниці. Крапка. Сламаю дві руки і дві ноги. Я тебе умножу на ноль. Прийшли за справедливістю. Тому що в країні повинна на кінець восторжевать справедливость. Я так думаю, потому что после революции, так сказать, Майдана мало что изменилось. Власть пока цепляется за старые свои грехи. Ну вот представитель власти старой, так сказать, типичный, даже типичный, сверхтипичный, никак его не получается отправить. Суд состоялся бы. Вот пришли, что был. Ой, закон был равен для всех, как бы. За что выходили на Майдан люди? Если коротко. Да. Вы считаете, что он виноват в том, что его обвиняют? В данном случае. Ну, чтобы прямо так утверждать, как говорится, нужно решение суда. Но дело в том, что за таким человеком такие вещи могут свободно быть с ним случиться. Ну, тут удивляться нечему, потому что то, что в Харькове творилось его правление, это ночью всякого, чего нехорошего и всякого. Так что вполне реально, что это он все сделал. А там уже пускай суд решает. Ну хотя бы суд состоялся уже. Если его не за это судит, за то, что он делал. Мы же прекрасно знаем, допустим, перед мартом, когда неделя стояла после того, как Янукович со своими там съезд собирался делать в Харькове 20 спорта, а потом же неделя стоял Майдан Харьковский. Как он с Добкиным приезжал каждый день, провоцировал толпу, заводил толпу там всеми всякими призывами, разогревали эту толпу, и с его призывами достаточно зато уже привлекать, я так думаю. А конкретный случай, это конкретный случай, потому что кто на него дело это открыл, им не знаю, чем они руководствовались там. В общем, это дело есть, значит, может ее привлечь поэтому. А то, что за ним грехов больше, чем надо, это 100%. Мы все не безгрешны. А вы из Полтавы? Нет, я харьковский. Харьковский, да. Валерий. То, что он ко мне выходил раза три. Он раза четыре пытался перед Харьковской, перелезть через забор. Но он выходил со своими там охранниками как раз на то место, на граду, где мы стояли. Он, наверное, против двери. Так что я его
подвиги видел в те времена достаточно. И все, и его призывы, и все на свете. Я знаю. Ну, наш мэр хозяйственник, только я считаю, что в кавычках хозяйственник, потому что тратить такие деньги на то, что тратиться должно, например, 3000 гривен, Кернес может потратить около миллиона. И никогда не несет ответственность ни за что. Все ему всегда прощается, все прикрывается. Мы приехали сюда для того, чтобы наконец-то закон заработал. Чтобы вор, который грабит нас, который грабит наш Харьков, нашу Украину, сидел там, где ему положено сидеть. Мы приехали поддержать большую половину мнения харьковчан, которые считают, что Кернес должен сидеть в тюрьме. Мы хотим, чтобы правосудие наконец-то восторжествовало. Это наше требование. А то, что многие считают, что наш харьковский мэр хороший хозяйственник, люди не вдаются в подробности и не хотят дойти до сути. За какие деньги, за чьи деньги это делается и за какие суммы это делается. А по поводу вот тех обвинений, которые ему меняются сейчас в суде? По поводу избиения этих майдановцев, вполне я верю тому, что он их избивал, потому что когда он ходил с георгиевскими ленточками, организовывал оплот, и когда говорил на нас, на всех, что мы майданутые, то это в его стиле. Просто он делал очень хитро, чтобы меньше этого видели. Это было сделано очень скрыто. Видели только, наверное, ближайшие люди, те, кто пострадал. Но то, что это в его духе, это вполне реально. Поэтому и за это он должен в первую очередь сидеть в тюрьме. Это только то, что мы знаем. Есть, наверное, многие факты, которые никому не известны. А как вы относитесь к затягиванию процесса, ну, вот, к тому, что это уже которое заседание и что происходит? Ну, это, наверное, испытывание к тому, чтобы затянуть процесс так, чтобы Кернес наконец-то мог баллотироваться в мэры. А часть населения, которые, пускай не в упрек бабушкам и дедушкам нашим многим сказано, которые не вникают в суть процесса и в суть проблемы, видя парк Горького, видя там еще какие-то лавочки за 63 тысячи гривен, видя приют, но не зная, что это настоящая живодерня, они считают, что Кернес хороший хозяйственник. И лучше пускай такой, чем кто-либо другой, которого они не знают. Они боятся перемен, боятся будущего и не знают, что может быть лучше. Поэтому он хочет просто затянуть этот процесс, чтобы баллотироваться в мэры дальше. И если его не посадят, этот вариант вполне возможен. А мы этого не хотим и не желаем. Будем стоять до конца. Спасибо. Представьтесь, пожалуйста. Русакова Людмила. Вы из Харькова? Я из Харькова. Ну, собрались мы сюда, можно сказать, даже в первую очередь для того, чтобы увидеть, есть ли у нас в стране правосудие. То, что декларировалось на Майдане, и теми, кто декларировал на Майдане, о том, что все победит, справедливость восторжествует. Вот мы хотим добиться того, чтобы восторжествовала справедливость. И человек, который по факту есть основателем таких движений, как «Оплот», которые ездили по всей Украине, ну, там, гробили патриотов безнаказанно. И этот человек, который призывал к организации там, Харьковской Народной Республики, этот человек грозился, что он и в Полтаве наведет порядок. И вот мы хотим, чтобы теперь этот человек ответил перед законом по всей строгости. За то, что он покалечил души людей, сколько он людей. Мы о том, сколько еще, мы не, о том, чего мы не знаем, я думаю, мы узнаем после следующей смены власти. А как вы относитесь к тому, который раз происходит процессы, вот этому затягиванию, ну, ко всему, во что это превращается? Так, ну, мы в этом цирке были, мы в нем и остались. Тут как колода карт, просто перетасовали, поменялись масти, а все остальное осталось так, как и было. Тем, кому там за мешок пшеницы, люди уже сидят, уже половину сроков. За то, что за портрет порванный президента, человеку уже накручивают срок. Человек, который нарисовал точку на лбу Януковича, до сих пор сидит, его не отпустили, патриотов. А такие вот люди, которые призывали к распаду Украины, которые инициировали разные там мероприятия по развалу Украины, они до сих пор пользуются этим цирком.
затяжкой, оттяжкой. Прокуратура не работает, прокуратура все до сих пор, я думаю, решают деньги. И люди, которые есть деньги, они могут при нынешней власти делать все, что они хотят. И вот это вот все оттяжки, все это все, я думаю, проплаченные. Понятно, спасибо. Представьтесь, пожалуйста. Лещенко Олександр, громадський майдан Полтавщина. Я Гропиняк Галина Іванівна, з Івано-Франківської області родом. Проживаю в Харкові більше 20 років. Відколи у нас почався Євромайдан, я учасниця Євромайдану з першого дня. Зараз ми приїхали в місто Полтаву по поводу Кернеса, нашого мера міста Харкова, Кернеса Геннадія Адольфовича. Дуже довго затягується процес суду по його обвинувачуванні, там, ну, щоб він там людей катував у своєму кабінеті. І я знаю, такий мені одна жіночка розповіла, що в минулому році, коли був Майдан, що її внука 24 роки, правда, я тоді фамілію в неї не спиталася, сильно били хлопця в її кабінеті, і йому було 24 роки, і той хлопець помер. Але потім той хлопець якось зумів подзвонити додому, коли він подзвонив додому, то що його там б'ють у Кернеса у кабінеті, так він по дорозі помер. Ну, після того вони хотіли звернутися у міліцію, так почали приїжджати додому охорона Кернеса і погрожувати. Якщо вони заявлять у міліцію, тоді знищать усю його родину. Там, що це. І вони більше ніколи не звертаються, але так як є пострадалі наші два активісти, які теж були катовані у його кабінеті, і в цьому приймав він сам участь. І він різним способом затягує процес суду, щоб він не був судимий. Невже у нас на Україні не всіх однакові закони для всіх? І ця людина повинна сидіти по справедливості. А як ви вважаєте, удасться активістам добитися результату, добитися правосуддя? Я думаю, що закон для всіх однаковий. Це не тільки від активістів залежить, але судді повинні цим зайнятися. В першу чергу повинні це суд рішати. Якщо у нас є справедливий суд, ну, активісти, я вірю в це, що вони доб'ються. Єпа! Если тебя посадят, я станцую любой танец, Ева. Я очень жду этого. Дима, Дима, ну. Сергей и адвокаты потерпевшего, мы поддерживаем вас. Этого беса в коляске можно победить только соборной и только радостью. Леся! Давай! Леся! Конечно, ты же воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, ще нам братяг українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, братя у своїй сторонці. Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Гепу, гей! Гепу, гей! Гепу, гей! Я вам зламаю дві руки і дві ноги. Thank you.
протяжении двух часов просто зачитывали. Потом судья в конце взял, учитывая погодные условия, учитывая состояние. Ну, Кернес периодически говорил, что ему плохо, ну так, неважно, себя чувствует. И этот самый, он говорит, учитывая это самое, мы переносим заседание на 26 число. Ему говорят, ну, чувак, который потерпевший, да я не приеду, ну, два балла ездить, как бы, и так далее. Он говорит, ну, можем рассмотреть другие даты, 14 сентября. 20 какое-то там опять сентября и так далее. Скажи, какие дальше действия? Ну, как вы это видите? Был этот самый Петренко? Не было. А кто-то был вообще? Кто был прокурор? Там 5 человек сидело. Прокурор адекватный? Да, да, они нормально. Там один этот Емец, это прокурор, он самый адекватный. Это которого нового приобщили. По Украине. Грозно! Первое, что хочу сказать, что хочется в душ. Там очень, очень жарко. Что происходило? По сути, происходило заслушивание жалоб защиты Кернеса и Завитовой и компании, которые вот весь процесс зачитывали жалобы. Адвокаты потерпевших при этом говорили, что это идет процесс затягивания и надо переходить по сути рассматривать уже в судебном заседании. В итоге это затянулось вот на 2 там, с чем-то часа. Кернес периодически рассказывал, что ему там плохо, погодные условия плохие и так далее, хотя и адвокаты, и он там сидели под кондиционерами с вентиляторами, это нам там сзади камер было достаточно жарко. И в итоге судья сказал, переносим на 26 число. Один из потерпевших просто сказал, говорит, ну опять сюда ехать, как бы добираться. Что судья сказал, можем на 26 августа, а на сентябрь, там, на 14 или еще на какой-то. Ну вот как бы у меня вопрос в данной ситуации. Судьи, которые понимают резонансность вопроса, переноса на такие сроки, вызывают сомнения. Что делать? Наверное, в Харькове немножко людей шевелить, потому что приходит осень, люди чуть начнут шевелиться, и вам надо раскачивать, ну, людей поднимать, по-другому не получится. Показывать, что здесь не 100 человек там приехало, а делать это более сильно. Это не делать как давление на суд, это просто показывает позицию, что если не будет доведено дело, чтобы не было следующих переносов, также можно и 100 лет судебное. То есть, по сути, сегодня рассматривались стопки жалоб, которые и хлопотания, которые они просто написали. И все. На следующий раз они принесут еще 150 таких, и так же дальше будут продолжаться. Это вопрос в том числе к судье, которому кричали, что мы ему верим. Я думаю, что судья, который заинтересован в рассмотрении дела, по сути, он должен был либо уже говорить о том, что там неправильно вернуть прокуратуру и прокуратура работать, либо сказать, переходить уже к судебному. Он подождал, пока все это зачиталось, спокойно заслушал и просто перенес заседание. Уже который раз. То есть, короче говоря, на дальнейшем мы поднимаем еще более людей, да, в Харькове, подбежаем сюда и общественное внимание. Чтобы такие погодные условия, я не знаю, конечно, лучше было, чтобы суд был, ну, не здесь, а в Киеве, или, а еще лучше во Львове, например. Тогда еще там бы людей поднялось бы побольше. Поэтому, ну, это вопрос, на самом деле, через судебную систему, вопрос, чтобы помещение для такого резонансного дела, ну, такое очень слабенькое, это правда. И тут трудно с этим не согласиться. Да, вообще можно. Да, спасибо огромное. Итак, кто-то еще скажет, как овчанки, которые были? Ребят, может, давайте скажите. Тут родилась идея интересная. Давайте сейчас все зайдем и поговорим с судьей. Зададим вопрос, сколько еще мы должны приезжать сюда со всей Украины, чтобы наконец-то уже перешел он к сути дела. Давайте. Я приглашаю всех зайти в здание суда. Антон, что за люди? Ну, рабочее время. Серега, Серега. Мы хотим поговорить с судьей. Прокурор, здесь все с документами. Покажи свои документы. Отойдите от двери. Что не понятно? Вот, они со мной. Мы по очереди. Заберите руки и проходим. Мы хотим поговорить с судьей. Вот, и оп.
Журналисты, идите отсюда, вы только мешаете. Ребята, заходите, скиньте. Вот, закрыть, скажите, мы что-то нарушаем. Что нарушаем? Громадский порядок. Мы нарушаем громадский порядок. Какой громадский порядок? Пускайте, не будем этого. Пустите по паспорту. Одному. По одному. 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 Пляжном, в шортах. На работе. Это не закон Украины, он не запрещает. Наказ ТСА МВС. Да, это не имеет отношения к законам Украины. Я не в шортах, пропусти меня, я с документом. Юра, проходи. Вот паспорт, я прохожу. Пропускайте его, он с паспортом. Раступите, мы не будем качать. Раступите, пропустите. Давай. Алексей, конечно, все по одному. Алексей Грицель, Гетский, это мой дом. А он выходил с завода. Давай одного. Один человек. Так, мы хотим спросить, когда уже начнется слушание, переносы, как месяц. Мы хотим спросить, пусть расскажут, она же к ним не выходит, не рассказывает. По голове, мы не будем, мы не конфликтны. Нам просто уже надоело сюда приезжать, потерпевшим уже просто надоело сюда приезжать. Каждый раз какие-то переносы непонятные, мы не хотим сюда. То есть вы хотите просто поговорить? Да, мы хотим узнать. Услышать. Что вам ответили? Нам даже не встретиться, я где-то так, как всегда. Я, это не моя, все, я тут не придумал. Мы хотим, пускай пообщается. Если она принимает такие решения, на месяц переносит. Что там говорит? Это мужчина. Ну, судья, да. Здесь какая разница? Просто нужно узнать, откуда и как. Как вас зовут? Меня зовут Александр. Александр, фамилия ваша? А зачем вам? Я вам паспорт. Писать правильно в титрах. А, меня зовут Александр Богданов. Еще раз. Богданов. Богданов? Вы откуда? Вы из Полтавы? Нет, я с Харькова, я Харьков съехал. Ну дальше, дальше. Скажи, зачем? Ты нам зараз право досудить. Да, все. Принципово, мы не хочемо ніяких там правопорушень, всього іншого. Просто пропусти нам все. Зараз це питання зараз і вирішить. Що його вирішить? Верховна Рада. Верховна Рада. Сейчас он выйдет. Будь ласка, давайте сейчас сюда, нормально. У вас сюда сейчас собрал. Дивіться, от дивіться, чого ви тягаєте час? Добре, представте, хто ви? Я би священка вам вимикав. Подивіться. Дуже приємно. Дуже приємно, представте, хто ви? Так, що надо оденка. Покажіть, будь ласка, хто ви? Хто? Хто у вас головний? Ви не страшно головний? Хто ви? Пожалуйста. Окей, давайте штрафую, щоб просто... Да, добре, що ви не боїтесь. Я думаю, що ви точно будете в новій поліції. То не є проблема. Спасибі. Скажіть, будь ласка, чому нас зараз не пускають до судді? Чому? Тому що я розпоряджений старшого. Зачекайте. Яке розпорядження? Дивіться, п'ятеро людей. Такий порядок є. Хлопці, ви розумієте, ми це адміністративна вугілля, правильно чи ні? Є закон України. Є закон України. Найвищий закон України – це Конституція України. Ви розумієте чи ні? А найвищий закон – це закон Божий. І дивіться, ви зараз не по совісті робите. Я поясню, чому. Ми приїхали сюди за 200 кілометрів. Правило пропуску до судді. Яке правило пропуску, скажіть? Є такий. Дивіться, ми в Харкові спокійно дзвонимо, заходимо, і нас судді приймають. Розумієте? По якимось. То не проблема. Чому ви громаду? Вас прохання почекати одну хвилинку. Одну хвилину. Час пішов. Да. Час пішов, дивіться. Бо громада має знати, що відбувається. Чекаємо. Чому це так? Нехай скаже нам, зрозуміти, не повинно заходити до так стільки людей. А нехай є правила. Ви розумієте нас, розумію, зрозуміти, є правила пропуску до приміщень судів та їх територій. Він може до нас вийти і сказати нам в очі сказати, що я нікому не продався. На мене ніхто не тисне. Нехай він нам це скаже. І скаже, що я планую засідання наступного робити по суді. Мені час не треба. Я собі засідання хвилину. Мені сказали. Ви сказали хвилину чи ні? Я вам нічого не кажу. Ви сказали хвилину. Добре. Не треба приблизити, що я приблизити. Будь ласка, з'явіть своєму начальству. З'язуйте. Нехай вони приймуть. Ми проходимо на вторую етаж, що ми тут стоїмо. Ще, хвилину. Хвилину чекаємо, якщо ні, то ми проходимо. Дивіться. Не проблема. Хлопці, ви розумієте, ми не проти вас. Нехай прийде в зал засідання. І ми послухаємо, що він нам скаже, якщо вони за Україну. Якщо вони проти України, то немає. Вперед! Вперед, хлопці! Вперед! Заради України! Вперед! Почали душа! Пустіть! Пустіть до суді! Пустіть до суді! Будь ласка, що ти кристи? Це правда, що ти кристи? Я вам зараз
Ще раз скажіть. А ну стойте, тиша. Тихо. Ще раз. Тиша, все. На даний момент представники Автомайдану і громадськості зайшли до голови суду. Зараз ці коментарі, які він надасть, ні, на камеру. Харків'яни є. Ми скажемо. Ні, на камеру показуємо. А так, о, харків'яни. Чому? Чому мене пустили? Чому не слухали, хлопці? Послухайте, пропустіть пресу. Чи трубу? З пресою, будь ласка, пустіть. Ви вже мені тишу. Все, давайте, ми проходимо. Ребята, два чоловіка. Будь ласка, на камеру. Ні, не одна камера, всі журналісти. Одна людина, а друга. Одно приміщення. Ні, не багато. Одно приміщення, це багато. Двоє людей. Я говорю, ви ще двоє з вами. Ні, все. Дивіться, раз, два. Дивіться на мене. З вами два чоловіка і номер. Так, договорились. Все. Зараз мені назад. Ігор, так? Йдемо. Все, йдемо. Чекайте, будь ласка, послухайте, що я вам говорю. Добре, ви почули. Зараз представники громадської зайшли. Так, вони вам вийдуть. От двоє, ці куди, і все, це громада. Двоє, все, ти, пожалуйста, назад. Все, напишайся, давай. Дивіться, от вони ще двоє. Все, на тому пошли, назад. Все, встаємо. На чому чекаємо? Зараз поговоримо. Скажіть, ні, почекайте, скажіть, чому була клава? Та подождите. Чого за критом? Що ви з кордоном? Там люди. Скажіть, нас пропустили. От нас вже зараз общаємо. Хто общається? Ми ще йдемо общати. Дайте людям зайти. Хлопці, дивіться. Дайте. Валік, подожди, Валік, смотри. Хлопці, дивіться. Блін, йо-майо, дивіться. А що ви налетіли, як на телевізор? Подивіться, от паспорт громадянина України. Подожди. Хто у вас старший? Телевидение, снимайте, я тебя заебали руками своими махами. Кто старшего? Снимите вот этого человека. Маши своими руками. Кто старший, скажите? Кто у вас старший? Только что пропустили нас. Скажіть, нас пропустили тільки що, що тут відбувається? Дивіться, ми хочемо спеціально подивитися гроші в суді. Громада хоче побалакати. Скажіть, нашу ці припомни? Скажіть, нашу? Ну ж адекватні люди, ми паспорти показали. Ми сказали на камеру, що ми даємо слово, що вещи не буде. Зараз поспілкуюся з ним, а потім з вами. Чому не всіх одразу? Чому ці порції? Що за договорняки? Ну дай, пускай. Надо йти піднімати кипіш під судом, жінками. Входить, кипішувати на фоні. У людей терпение. Вот вы думаете, за что мы это делаем? А как вы считаете? У нас такое же терпение, как у вас. Вот потому что такая громада, как очень просто. Знаешь, почему мы это делаем? Потому что к нему двое приходили на работу от Кермеса. Сказали, на тебя уже три заказа. Да, да, да. А? Я с вами не спорю. Так я говорю, что у нас жизнь на пацаны, мы писали в СБУ, писали на МВС. Охрану никто не дал, разумеется. А мы можем послухать, ты разумеешь, скажи. Вы тут люди. Все, мы ждем. Долги это будет тривать. Доки безпринял будет тримати, скажи. Дивіться, от поясніть мені, коли звичайні підприємці, викладач музики, нащо я того зараз вам поясню? Ви розумієте, ви існуєте на моїй. Ні, ребят, може ви пойдете на вулицю? Що це таке? Йдете на вулицю. Ви ж будете болтати, чим вам зараз? Сопротивляйтеся, ви зараз не зарплати мене далі. Не думайте. Ваша власть охороняє судівника, творець. По-перше, ми вас вітаємо від 20-го князя Володимира. По-друге, у нас дуже просте запитання. Чому постійні ці переноси? Чому розтягнення цієї справи? Чому на місяць перенос? Поясніть, ми всі знаємо, хто є злочинцем. Тільки що ми розмовляли теж з Автомайданом, хлопці, це питання також піднімалося. Ми зараз будемо зрозуміли ваше прохання, не прохання, а вимогу, так би мовити, щодо. Дивіться, ця вимога суспільства. Чому ця вимога? Громадськості, так. Цієї людині погрожувало вже двічі чи тричі від Геннадія Нольфовича Кермеса. Тобто що, ми чекаємо, поки його вб'ють, тоді щось будемо розбирати? Ну, навіщо так? Чекати, поки когось щось знову трапиться. Розумієте? Це не поодинокі випадки погроз, ви розумієте? Це серйозно. Постійно. Тут є люди, які стоять та, з Харкова, яким постійно погрожують. Вони приходять додому, до її дружини приходять та, на роботу. Це нормально. І дивіться, у нас просте питання до суду. Та? Чи суд реально є у нас в Україні, чи взагалі його немає? Скажіть, де зараз суд? Де зараз правда? Чому це все отак от розтягується? Бо що не усвідомлюєте, що ця людина, я думаю, що ви прекрасно... Скажіть, добре, таке питання. Хто буде нести відповідальність тут? Хто? Ви будете нести відповідальність? Чи суддя Антонов? Дивіться, ми його підтримували. Хто буде нести відповідальність за те, що отак от все розтягується?
У нас один вопрос. Если вы понимаете, что это такое резонансное дело, и что это сепаратист в коляске, который перекрашивался 4 или 5 раз под любую власть, и вы сознательно переносите суд на месяц, он за месяц перевернет Харьков. Ну, по-перше, не я переношу. Хорошо, судья переносит. Можливо, я не знаю, в чому там питання, чому переносили на 26 серпня саме. Тому, можливо, в зв'язку з тим, що погоджували дату цю з усіма учасниками цього провадження, я не знаю. Тому що погода. Із-за погоди. Погода не дозволяє засідати стільки нужно. Кондиціонер поганий, ви розумієте? Кондиціонер, незручний, так. З приводу кондиціонера ми зверталися до ДСА України, Полтавської області, але, кажуть, немає фінансів у них для того, щоб встановити більш... Смотрите, один вопрос. Такое ощущение, что суд рассматривает не тому, которого, на кого дело заведено, а рассматривают, что дело неправильно. То есть слушают только Кернеса, его жалобы, его претензии, что не такой обвиняемый или там подсудимый, не такой. Все не такие, один Кернес такой. Никто никого больше не слушает. Я не знаю, кто у вас юрист или не юрист, але, да. Мабуть, же кто-то знает, как этот процесс, то есть клопотание у старины, они должны быть развернуты. Смотрите, у нас один вопрос. Для меня показатель один. Нет, не буду ждать. Пришел Саакашвили и сказал, что вы мне рассказываете про законность? Есть закон Украины, который этот гаврик убивал народ. Убивал! И вы только видите верхушку айсберга, вы за него потяните, вы такое там откопаете, он держит весь город. Что оплот был в Киеве во время Майдана, Жилин, это все. Резали людей, убивали на Майдане, отрезали головы, и это правда. Кто сомневается, пусть приедет, ему покажут все фотографии, доказательства. Скажи, до какого часа будут рвать, вот это беспредел, скажи, до какого часа вы будете просто так вот помогать реально всей злочинной, вот, злочинному групповому, до каких пьет? Общественность готова поддержать. Первый суд разглядает справу, мы же того обвинувачники... Ми розуміємо, викрадання та тортура. Так. Так. По-перше, по-друге, що стосується, ще раз кажу, що стосується розмови з приводу того, по перенесення справ, я з головуючим по справі буду розмовляти з цього приводу. Будь ласка. Щоб вирішити. Питання, що виникало щодо транслювання аудіозапису, аудіо, прямого трансляції аудіо з залу суду на вулицю. Якщо вилучити, якщо не буде заперечувати головуючий, можливо, я думаю, що він не буде заперечувати, ми зробимо таке на наступне засідання. Це те, що можливо. Що стосується термінів розгляду справи, це, ясна річ, не залежить не від мене, може, і я думаю, що і не від Антона теж не залежить в повній мірі. Від кого це залежить? Але він буде, я думаю, вважає, що він буде робити все можливе для того, щоб у нас найбистріше розглянути цю справу. Треба перейти в стадію вже по суті. Треба. Бо це неможливо стільки часу. П'ятий раз. От скільки, скажіть, скільки громада може їздити сюди? Давайте тоді, якщо, дивіться, якщо чого, ви не свідомлюєте... Чого не вистачає? Прокуратура все зібрала. Міліція все зібрала. Всім понятно, що хоче прийти на вибори. Тільки 9 адвокатів у цього злочинця, один, кожен вимагає щось своє. То його не влаштовує висота приміщення, то температура, то ще щось, розумієте? Здравствуйте. Це вже неможливо. Він чекає виборів, запугає всіх цих глав, купить... Я все зрозумів, все, що... Дивіться, от у мене одне просто запитання. До яких пір? Ви що, не усвідомлюєте, наскільки це резонансна справа? От реально, якщо ми зараз дамо Схід України, розумієте, йому, він перефарбовується, як фарбований лист, йому по барабану, тоді скажіть мені, якщо ми отакі от просто пасивні щодо зла, наші ці ікони святі, скажіть мені, наші вони? Ви зараз не дивитеся, так? Скажіть мені, чи є якийсь звіт? От, я розумію, що є суд земний. Але 100% є небесний. Нам добровольці казали, що дивіться, якщо справа не буде по совісті розглянута, вони повернуться, ви розумієте? Вони кажуть, ми не можемо дивитися на те, що відбувається. І зараз ви не розумієте. Як ви розуміли, дивіться, трохи по-іншому все було. Давайте тоді переносити з Полтави до Києва цю справу. Давайте переносити. Хто це питання вирішує? Питання давайте з Полтави до Львову. Які проблеми? Питання підсудності вирішує Вищий спеціалізований суд. Вирішує. Добре. Питання про передачу з Харкова в Полтаву, Київський районний суд судом. Вищим спеціалізованим судом міста Києва. Скажіть, чому тоді такі аморфні судді? Скажіть, чому немає чіткості, жорсткості? Чому не можна було сьогодні це розглянути? П'ятий раз ми вже приїжджаємо. Ви на це запитання не відповідаєте. Я не головуючий по справі. Це по-перше. Господи, помогли. Ви начальник тієї людини, яка приймала рішення, правильно чи ні? Судді Антонова. Я не начальник. Як сьогодні? Хто ви тоді, скажіть? Я голова суду. Голова суду. Ви несете відповідальність за тих людей, які працюють в тому суді? Відповідальність не суду. Окей. За деякі питання. Не, давайте конкретно отвечать. Если вы подождите, если вы не несете ответственность, за это дело, из Антонова, давайте ответственно, о чем мы тогда говорим? Если вы не несете ответственность и у вас нет воли судебной в этом отношении, давайте ответственно. Я вам скажу еще раз. Я хорошо, буду можем... разговаривать с головоучим по справе. Все питания всегда будут у него. И напевно,
впевнений, що це питання буде вирішено позитивно. А скажіть, будь ласка, ми можемо цьому головуючому посуду буквально дві-три тези сказати? От те, що наше життя під загрозою. Якщо з нами щось трапиться, щоб він усвідомлював, що він до цього має відношення. Я вас зрозумів, але по-перше, це не входить до його компетенції, по-перше. Я розумію. Це є правоохоронні органи, які займаються цим питанням. Так, вже написано заяву, все як треба. Що стосується інших коментарів, суддя головуючий по справі категорично відмовився давати будь-які коментарі. Скажіть, будь ласка, по суті, коли буде розглядання по суті? Сподіваюсь, що 26 числа це вирішиться в церкві. 26 вже буде розглядатись по суті? Я на це сподіваюся також, як і ви. І сьогодні також сподівався на це, що сьогодні буде призначено по суті на слухання. Так вони опять принесуть 150 жалоб. Скажіть, що це за нам 101, 102, 103 розказки? От скажіть, от реально, я навіть не знаю, чи, от давайте просто запитання. У нас є система судів в нашій країні чи ні? Є. Скажіть, правда, совість, я не знаю, гідність, там, я не знаю, от те, що реально от відбувалося, воно коли-небудь буде, я не знаю, просто от визначено чи ні? Чи ми будемо просто ходити навколо того, що температура погана, кабінет поганий, що інше? Коли це буде? Скажіть, ви на це маєте вплив чи ні? От просто прийти і сказати, що це фігня? На своєму рівні. Я вам поясню. Судьи Кернеса приходят и говорят, это черное, а это белое. И вы все говорите, да, это черное. Понимаете, в чем разница? Я знаю, как делаются суды. И если надо, вот если надо, прокуратура поддерживает, суд поддерживает. Вы можете поставить, вы имеете право поставить эти дела через день. Через день. И вы боитесь все, что на вас надавят, что вас уволят. Так что вы боитесь? Ну уволят вас так, зато люди живые останутся. Никто никого не боится, никто никого не боится. Замечательно, давайте судить по суду. Чему месяц? Чому не тиждень, не три дні, не дві? По-перше, Антонов іде в відпустку на три тижні. Замечательно, він їздить віддихати, а ми будемо терпіти цього мера, який в місті буде вбивати животних, пилити дерев'я. Він буде відмивати гроші, людей катувати. Ви що думаєте, він це не робить? Та точно так же продовжує робити. Я неделю назад еду домой в центрі міста, знімають флаги українські. Я подивлюсь, хто? Мер міста сказав, йому не подобається. Я їх вижав за свої гроші. І ви розказуєте мені, що він патріот? Короче, скажімо так, просто щоб усвідомлювало, дивіться, от прямо от, дуже просто, зараз дім, на останній час. Все дуже просто, дивіться. Щоб усвідомлювало, якщо щось відбулося з будь-якою людиною з Харкова, яка сказала, що такому не буде, такому немає місця в Харкові, та, що злочинець має сидіти в тюрмі, та, якщо будь-що з цією людиною станеться, я вам кажу зараз в очі, дивіться, перед цими іконами, та, відповідальність буде на вашій совісті. Що ви просто усвідомлювали? На судді Антонові, який їде на три неділі віддихати. Что я хотел бы в заключение сказать, вот эти люди на самом деле, да, это абсолютно адекватные патриоты, которые сегодня одни из немногих, вам говорят чистую правду. И вам надо бояться не администрацию президента, вам надо бояться слушать не указания с оттуда, вам надо слушать то, что вам говорят люди. Сегодня, смотрите, ни в одной стране не мог бы быть наперсточник мэром города. Сегодня. После уже года с лишним президентства Порошенко в нашей стране не произошло ровным счетом ничего, кроме гибели патриотов. Ровным счетом ничего не произошло в нашем городе Харькове. У нас режим Януковича продолжает существовать во главе с ГЕПой и ДОПом. Это два преступника, которые 1 марта 2014 года под русскими флагами выступали под администрацией, по Харьковской администрации, после чего она была захвачена. И сегодня я знаю, и мы знаем, мы осведомлены, что сегодня есть команда, что он уже все проплатил, есть команда вам делать, нивелировать ситуацию. Ну, поэтому я вам договорю. Не поверит, ясно. Я вам договорю. Конечно, мы не поверим. Мы поверили бы тогда, когда это было не пятое бы заседание, и теперь мы не ждали бы шестого, а когда бы... Уже сегодня, по сути, разглядывалось дело, и были бы проведены какие-то опросы и допросы. А сегодня нет ничего. И вы хотите сказать, чтобы эти люди вам поверили? Да мы вам не верим. И мы не будем вам верить до тех пор, пока мы не увидим фактов разглядания дела, по сути. Мы знаем, что такое ГЕПА. Я знаю. Я был милиционером, младшим сержантом, когда он крутил наперстки. Теперь это чудо на коляске. Всех вас покупает, и вы получается, что вы просто смотрите на нас. Если, и я вам говорю, я ему на сессии сказал, как депутат, если хоть волос упадет с головы, хоть одного человека, поверьте, это правда будет на вашей совести, на совести вас всех.
на совести президента, который смотрит сквозь пальцы на то, что происходит сегодня. Ребята, вы не понимаете, просто, что это такое. Напросто. От ви реально не усвідомлюєте, що ви зараз граєте в наперстки реально з бісом, розумієте? Та людина, яка перефарбовувалась, вона під будь-які владі, вона, розумієте, вона щось в свою гру грає, розумієте? Оця гра в лукавство, в договорняки якісь, ви в цьому приймаєте участь. Я просто вам про це кажу. Ви, може, зараз на камеру то не скажете, ви скажете, що ні, ви можете думати, що хочете і так далі, якимись там загальними фразами то все скажете. Але дивіться, розумієте, що найголовніше? Ми повалили, харків'яни, повалили лисого ідола в місті Харкові Леніна, найбільшого в Європі. Ми твердо віримо в те, що ми повалимо цього. Але дивіться, якою ціною? Розумієте? Коли ми бачимо, що закон, у мене де зараз питання до президента Порошенка, та, до голови СБУ, та, до голови МВС. Скажіть, де реально працює закон України? Де реально працює закон України? Громада про це питає. І от ми бачимо, що він не працює, розумієте? І от той, це той герб, та? От той прапор, це та Біблія, те, що вони у вас стоять, це все дуже добре. Але коли ви будете просто, я не знаю, там молитися, звертатися, просто згадайте про то все, що на вас є відповідальність, то все, все, і питання закрите. Я вас зрозумів, я переговорю з Калаучем, ми вирішимо питання по можливості позитивно. Позитивно, що і от у нас таке відчуття, що його просто бояться трогати. Як президент, так і всі, його просто бояться, чого? От чого? Нас все утверждали, Ленин такой огромный провалит метро, и надо бояться. Все, он весит 3 тонны. Пустой, он просто внутри пустой. Понимаете? А знаете, насколько это пустой внутри? Просто пустота, там ничего нет. Вы не знаете, что это такое? Нет, я не знаю, я знаю, так вот, что есть материалы дела. Так я вам могу сказать, материалы дела, так вот вы не забывайте еще человеческую сторону, это первое. Второе, что бы вы ни думали, и кто бы ни думал, вот там в администрации, я им уже говорил, когда мы были недавно в администрации, если вы хотите сдать Харьковскую область, то мы вам этого не дадим сделать. Я знаете, встану, что он ХНР сдал. Я встану рядом с на коммунальных своим... предприятиях хранилась техника. Вы это все знаете? Нет, вы не следите за новостями? БТР нашли в него. Запомните одну простую вещь, что следом за Харьковской областью стоит Полтавская. Запомните. Вы просто знаете, что вы... Чутова граница будет. И все. Просто знаете это... Вот мы пришли, мы вам сказали. Но если это будет происходить, вы знаете. Мы вас предупредили. Если мы сейчас вместе ничего не сможем сделать с преступником, то он что-то сделает с нами. Все, счастливо. О. Міло, чи взагалі є система судова у нас в Україні, чи її немає? От дуже просте запитання. І хто буде нести відповідальність за те, що безкарність та досі триває, і за те, що все це відбувається? Переносять суд просто на місяць чи наскільки, да, от. І нам, ну, це просто, це незрозуміло. Так просто далі тривати не може. І нам добровольці казали, що хлопці, давайте, або це все по совісті, по закону України, і це мирна акція. Ви бачите, що нічого не було там, сусанини ніякої не було. Та, от. Чи коли вони повернуться, а вони повернуться вже дуже скоро, то потім просто буде, ну дай Боже, вони готові реально працювати от просто по совісті. Вони не будуть чекати, там, поки міліція то вирішить, чи суди вирішать. Давайте робити це зараз по закону України, як воно має бути. Ми розуміємо, що є суд земний, але суд Божий 100% відбудеться. Суддя і як він буде? Все. Так, і суддя Антонов, до речі, от головуючий суддя по цій справі, на 3 тижні пішов у відпустку. А ми про що кажемо? Дивіться, злочинець ще досі в кріслі мера, і він збирається йти на вибори. Та людина, яка безпосередньо фінансувала тітушок, оплот, Жиліна, та, які різали на Майдані людей. Ну досі, доки це може бути? Ну це неможливо просто. І ми звертаємось до Порошенка, то, я не знаю, до всіх там, до Авакова, та, от, я не знаю, до голови СБУ, до всіх тих людей, які несуть відповідальність за країну. Не здавайте Харків. Ми зараз залишились майже один на один. Крім Київському автомайдану, Полтавці нас майже ніхто не підтримує. Не здавайте. І ми вимагаємо, щоб перенесли судове засідання в Київ. І ми всі будемо приїжджати до Києва, ми будемо там безпосередньо. Ми приїмемо до Порошенка, тоді скажемо йому, де ваш нагляд за цією справою. Це дуже резонансна справа. Подивіться, у цьому дитсадочку слухайте, це резонансна справа. Це справа насправді всієї Східної України. Якщо ви хочете, щоб в Харкові була війна, не звертайте на це увагу. Просто припустіть так, от як воду. Дякую. Представтеся, будь ласка, ще раз. Бистриченко Валентин, громадська варта Харків. Пане Валентинський, будь ласка, якщо розцінять ваші опоненти про те, що це нібито тиск на суд, все інше. Який тиск на суд? Скажіть, нам потрібно тільки одне, щоб закони України вони реально працювали, це перший момент. І другий момент, щоб була абсолютна відкритість. Дивіться, це п'яте засідання. Адвокати вони навіть не приступили до самої справи. Розумієте? Вони ще розглядають п'яте засідання. Розумієте, вони розглядають клопотання. Це просто нереально. Який тиск на суд? Ми кажемо одне, будь ласка, якщо у нас є судова реальна система, яка працює, так нехай вона працює. Якщо її немає, скажіть, що відкрита, що її немає. Все. Дякую. Спасибі.
Та йому реально, к нему приходять люди, говорят, що тебе заказали. Потому що все. Йому насрать на самом деле. Ми сказали наоборот, що ми точно не останемо, будемо все контролювати. Значит, две вещи. Это первая трансляция на улицу, чтобы была. А вторая это допускать всех людей и больше таких переносов не делать. Он сказал, что он особисто там перетрет с этим. Ну, вообще нужно посмотреть, как можно перенести город. Ну да. Пятый раз. В Киев, до Киева. До Киева. Ну, я не уверена, что это можно так сделать. Он как-то сказал, что это типа не выездное, это типа как... Там не проблема. А там распределили на Полтаву, и поэтому он тут не может как-то... Там просто распределяют, на самом деле, по согласованности с сторонами. То есть, как бы, кроме этого, мы будем контролировать люстрацию в этом суде. То есть он тоже... Да, он тоже сказал, что они уже там считались, переслали в Минюст и там куда-то в ВРЮ. Вот, и мы посмотрим, как они там кого иллюстрировали, но пока никого не уволили. Угу. Вот, то есть мы дали понять, что мы все будем все это контролировать. Поэтому он все пообещал, совсем согласен, там был не такой исправился. Сам, ну, конечно. Сам, сама любезность. Ще не мерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, братя українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми українцям тричі! Слава! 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 Усім героям України тричі! Слава! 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 Вопрос Кернеса – это вопрос не только Харькова, но и намного общий. И это показатель того, как у нас может действительно развиваться прокуратура и судовая система. Потому что все, что мы требуем, это то, чтобы исполняли законы. Чтобы такие люди, как Кернес, несли наказание по закону. И мы будем добиваться этого. Мы видим, что система сопротивляется как может. И знаем, что суды иногда длятся и год, и два, и десять. Но мы будем делать все, чтобы как можно... чтобы действительно решение было принято, ну, настоящее, правильное, и он типа не смог еще выйти снова стать мэром Харькова, потому что это вообще нонсенс. Когда человек, который сделал вот это все, что он делал во время Евромайдана, делает сейчас, он еще баллотируется снова повторно на мэра и снова может занять эту должность. То есть человек при любой власти может договориться и может занять должность. Это... Ну, невозможно такое. То есть поэтому мы будем делать все, чтобы... А какие более подробно, чуть-чуть можно, ближайшие планы, может быть... Ближайшие планы... Конечно же, ну, через прокуратуру, но их готовность уже есть, мне кажется, они готовы действительно посадить. Но еще и посудим. По суду мы будем контролировать этот суд полтавский и посмотрим, есть ли возможность перенести суд в какой-то другой город, где будет, скажем, более подготовленный для того, чтобы провести подобное заседание судебное. И плюс, конечно же, это, скажем, очень бы хотелось пообщаться с адвокатами Кернеса, которые делают вот это и затягивают, по сути, по их причине затягивается пятый раз заседание уже. А может еще что-то останется? Катерина Будко, активист Автомайдан. Спасибо. Спасибо.